Першою пропозиції щодо створення тематичного маршруту у рамках проєкту «Волинь туристична» внесла єврейська громада Рівненщини. З-поміж іншого, туристам та паломникам вони пропонують відвідати кладовище в Острозі, яке нині відновлюють після руйнації за часів радянської влади. Також можуть бути цікавими синагоги в Острозі та Дубні. Для нас сьогодні головним об'єктом є це місця розстрілів, які ще теж не обозначені, бо є ще, мабуть, процентів 50 місць, відсотків 50, які навіть ніяк не обозначені. Ми працюємо з Дубінською громадою, яка знаходиться в Ізраїлі, Канаді і в Америці. Вони намагаються зібрати кошти на реставрацію Дубінської синагоги. Ідею щодо розширення тематичного маршруту його упорядникам запропонував і директор культурно-археологічного комплексу «Пересопниця» Микола Федоришин. Цікаве кладовище коло Клевеня. А воно справді цікаве, бо надписи не на грибках, і самі надгрибки справляють все-таки художню цінність, я би так би сказав, і мовну, і сама по формі. І я думаю, що десь збереглося ще, я от не знаю, чи збереглося в області цілісно. Ціле кладовище. Воно ніхто його не зруйнував. Долучитися до розробки тематичних туристичних маршрутів обіцяли і представники інших нацменшин, зокрема польської, чеської та білоруської. В одних державах держава живе за рахунок нафти, в другої держави за рахунок других ресурсів. А в нас на Рівненщині, на Волині, дуже було правильно організувати туристичні маршрути. З розмов я знаю із людьми, які проживають на території Білорусі, вони завжди цікавляться Почаївським собором. І якраз, будемо говорити, їхавши до Почаєва, завжди можна зупинитися на такому об'єкті, як Таракановський форт. У найвідомішій фортифікаційній споруді Рівненщини обласна влада обіцяє створити унікальний і єдиний в Україні музей Першої світової війни. Крім того, в області з'явиться декілька абсолютно нових туристичних об'єктів. Зокрема, центр екстремального відпочинку на базі Дубинського аеродрому, острів Свободи Куба, давньослов'янське місто поблизу Радивилова та етнопарк Волинський Майдан. Останній планують облаштувати на одному із об'їзних шляхів довкола Рівного. Це не музей, це швидше такий майданчик, постійно діючий. Там можна було побачити і ремісників, і творчі колективи, і обряди різноманітні, і, ну, скажімо так, традиційні сувеніри. Згадані туристичні об'єкти з'являться на Рівненщині не раніше, ніж за 5 років. З Дубнівським аеродромом важко зараз що будь-що сказати, тому що немає визначеності з Міністерством оборони. Що стосується Радивилівського старослов'янського етнопарку, то там є група, скажімо, ініціативна група, хоч історики і бізнесмени, які зацікавлені в цьому, вони вже почали цю роботу. Відповідно, етнопарк теж на етапі проєктування, підбору земельної ділянки. У той же час Олексій Губанов розповів, що музей Першої світової на базі Тараканівського форту заплановано відкрити для відвідувачів 1 серпня наступного року. Саме тоді відзначатимуть 100 років від початку цієї війни. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».